Ідея була дуже проста. Ми хотіли активно українців, ну, не сказати, заборонити їм інвестувати в Єгипет, Туреччину і так далі, але запропонувати інвестувати в Україну і виконати кілька функцій. Подивитися унікальні речі, яких ми не знаємо, туристично підтримати економіку наших міст чи об'єктів і, скажімо, відчути більшу гордість за те, що ми в Україні маємо. Ми три етапи пройшли. У нас перший етап був це історико-архітектурні чудеса, так. Потім були природні чудеса, до речі, одна з самих симпатичних, яка мені найбільше подобалася акція. І третє, це було замки, палаци, фортеці. Ми зробили фільми, 40 фільмів показали дуже багато каналів, в тому числі ICTV, який був нашим інформаційним партнером. І тепер дуже багато у нас пропозицій надходить, а чому ми не беремо маленькі містечка, історичні містечка. Щойно ми проголосили на оргкомітеті, що 2016 рік акції «Сім чудес України» повністю це історичні міста та містечка України. Тобто три позиції ми приймаємо до конкурсу. Тобто це певна історія, якби родовід цього міста, що це не місто, яке утворили 10 років назад, і там нема що показати. Це архітектурне обличчя, що все-таки ви, як туристи, можете подивитися, чим воно вирізняється з-поміж інших міст. І це, ну, ми називали це мінімально, будемо думати, що зробити цим словом мінімально, туристична інфраструктура в невеличких містечок українських, можливо, один готель, там якісь там ще якісь. Хоча ми розуміємо, що це в основному буде все-таки екскурсії вихідного дня. Тобто, наприклад, ви приїхали. От умовно, ви приїхали в Львів і хочете щось подивитися. От я вам порадив би поїхати, наприклад, думаю, що це буде серйозний номінант, коли вже почнеться голосування. Містечко Жовква. Це унікальне місто, яке зберегло, це місто-замок, місто, де в центральній частині до сих пір можна знайти православну церкву, католицький костьол і синагогу. От як війни не відбувалися, ворожнечі і так далі, от три, так мовити, цивілізаційні фактори в Жовкві так і збереглися. Є замок, який відроджується і так далі. Тобто це містечко, це дуже колоритне таке галицьке містечко. Чи там, умовно кажучи, Корсунь на Черкащині, чи там, умовно кажучи, Глухів. Тобто у кожному регіоні є невеличке містечко. Часом, я думаю, що ми підемо, можливо, на те, щоб номінантів приймати і колишні козацькі містечка, які стали селами. Тому що от історія була така, якщо це полкове якесь козацьке містечко, то його всіляко принижували при радянському районуванні. Воно не ставало районом. Ну, для прикладу, наприклад, на Харківщині мені страшно подобається таке енергетичне, по-перше, тому що це подобалося Григорію Цесаровичу Сковороді, значить, і не даремно він там вибрав місце, де і він похоронений. Як знаєте, Сковорода сам знайшов місце, підготувався, викопав яму там і так далі, і так далі. І завершив своє життя, так мовити, земне. Це Сковородинівка село, це Золочівський район, не так далеко від Харкова. І, наприклад, мені здається, що від Харкова такі тури сковородинівські були б задоволені, б люди поїхали. Отже, ми на першому етапі. Ми приймаємо заявки. Заявки приймаємо від турагент, від органів місцевого самоврядування. А скільки буде тривати якраз цей відбір? Хочемо завершити, ну, умовно, ми ж так мислимо все-таки ніби такими датами, ювілеями. Рік 25-річчя сучасної незалежності. І хотіли б, от кінець серпня, початку вересня, ми оголосити переможців. Коли нас запитують, а що в результаті, от, наприклад, ми зараз набираємо всіх номінантів. 100 експертів нас визначає тих, які можуть допускаємо до голосування. Це буде 21 об'єкт. 21 об'єкта починається презентація об'єктів і голосування. Переможцями можете стати, якщо сума показників 100 експертів, і це 50% вашої перемоги, і 50% це інтернет-голосування, ми визначаємо зазвичай 7 і 3 спецномінації. Чому ми так робимо? Може, якийсь елемент несправедливості? Тому що ми вважаємо, що просто інтернет-голосування в цій справі є небезпечне. Коли ми першу акцію проводили, наприклад, Софія Київська зайняла 8 місце по інтернет-голосуванню. Тому що кияни, м'яко кажучи, трошки інертні, і, наприклад, Кам'янець, там, Хотин, там, всі такі міста, активно для них це була подія, вони всі голосували. Значить, ходили там плакатами, а кияни так інертно. А зрозуміло, що по цьому Софія номер один, якщо брати по архітектурі, по історії. Тому експерти трішки підправляють, і тоді сума показників вже більш справедлива виводить наш сімірку. Тому 7 плюс 3, ми так думаємо, що 3 спецномінації буде, 7 буде переможців, 10 фільмів ми будемо робити. Але фільми, очевидно, ми вже будемо робити на період 2017 року, і це ще буде 10 фільмів про Україну. Українські дива.